замок Шенбурнів зберігся до наших днів у первісному стані, як всередині, так і ззовні, і вражає своєю чудовою атмосферою. Архітектура особняка розроблена згідно з відповідними астрологічними принципами та поєднує в собі романські та готичні мотиви. Жалюзі дерев'яні і там залізні вже були в той час. І не як зараз, коли вони змотують і скручують, зроблені зліва, справа, проріз вверху в камні, посередні стіни піднімаються, і от дерев'яні желізі між собою плюс-мінус роз'єднуються, щоб попадало більше повітря. Як і вон труби видно на стінах, на крайній трубі вон видно там круг, такий називається маркіза. Гості, хто палив, курив чи виходили сюди на балкон на свіже повітря, якщо не погода, сніг, дощ, ключом той круг крутився, навіс вже в той час піднімався, і щоб люди не мокли. Оздоблений ззовні вітражами, барельєфами і флюгерами, особняк оточений парком площею 19 гектарів. Тут зустрічаються такі рідкісні породи дерев, як сакура, самшит, ялина канадська і бук рожевий. Родзинкою цього парку є ставок, який в точності повторює кордони Австро-Угорської імперії. Це був центральний вхід. Назвом дата побудови замку вказана наверху над дверима, коли був закладений фундамент. Ми заходимо до середини, будь ласка. Буде камінна зала. У головній залі палацу знаходиться досить відомий камін. Розмір дверей також мав велике значення для тогочасних жителів особняка. Камін нам цей відомий за фільмом «17 миттєвостей весни». Щіліс стів біля цього каміна і палив. Так само він їхав цей щіліс по цій дорозі вверх. Є така легенда, історія, що тут в цій залі, де в нього був робочий кабінет у графа, там стояв такий великий сейф, сюди поміщалось навіть крісло і стіл. Одного разу граф зайшов до того сейфу, підписував якісь документи, і двері закрили і захлопнулись. Ніяк не міг вибратися. Ходили, шукали слуги 3-4 сутки. Коли відкрили двері, відкрили сейф, граф уже був мертвий, голова була схилена на правій руці, і на столі лежала записка. Можна володіти коштами всього світу, але не отримати від них ніякої користі. Сходить того, що ті всі рідні. Там он видно на сходах кільця, то всюди були килими, в кожну сходинку засовувався залізний прут, щоб килим не злазив. В замку існує чимало легенд. Якщо ви станете під люстру, яка прикрашає основну камінну залу, то вона покаже всю правду. Достатньо буде їй ворухнутись, і це означатиме, що ви здатні на зраду. З нотками жартівливості розповідає пан Микола. Ось ми бачимо наверху вітражі. То ця церква зараз діюча. Кожне свято, кожну неділю проходить служба, вона греко-католицька. Тут є 365 вікон, включаючи одне замуроване, як дні року. Його аналогія дається високосним рокам. У палаці 52 кімнати, що в точності повторює кількість тижнів у році. Сюди 12 входів в залежності від кількості місяців. Пішов одного разу, грав на полювання. Повернувся, а графині вдома нема. Ходить, шукає тут парку сутки, другі, треті. Приходить сюди на джерело, а там сидить маленька дівчинка і плаче. Тому треба вміти, як умиватися. На території знаходиться і джерело, по якому протікає еліксир краси і молодості. Бачимо білу арку, там наверху зараз буде видно приблизний портрет цієї графині Терези. Та вас так там і залишили, з якої била вода. І ми підходимо зараз, яка корисно пити, умиватися. Є повір'я, хто вмиється, 10 років помолодіє, тому треба вміти кумуватися. Ми добре помили руки, потім три рази на лице. Мились. Поважали своїй сім'ї, близьким друзям, все найкраще здоров'я, тим більше перемога, яка буде скоро, а потім попили води. В 1840 році власники Мукачівської чи Надіївської домінії графи Шенбурни в урочищі Берегвар будують дерев'яний будинок, літню резиденцію. А в 1890 році на його місці спорудили романтичний замок в стилі неоренесансу. Останній представник династії Шенбурнів, граф Георг Ервін, був змушений покинути палац і у 1944 році емігрував до Австрії. Напередодні війни розкішний палац мав намір придбати один із наймогутніших соратників Гітлера, рейхмістер авіації Третього рейху Герман Герінг. Проте на заваді став президент Карпатської України Августин Волошин, який, незважаючи на обіцяну німцями позику, відмовив їм.
Розповідається, що в час, коли власник резиденції був на полюванні, до його жінки прийшов статний чоловік. Він був військовим і за проханням залишитися на ніч через хворобу завоював довіру жінки графа і звабив красуню. Злий Шенборн вигнав обох із палацу, а годину, в яку його підло принизили, зовсім наказав стерти з годинника. Так, завітавши сьогодні до резиденції, ви зможете призвідчитись в тому, що одна з годин на циферблаті нещодавно виправлена. Після смерті графині її привід оселився в замку і блукає його коридорами, лякаючи відвідувачів. Палац графів Шенбурнів знаходиться неподалік міста Мукачево, і щоб добратись туди, потрібно подолати 19 кілометрів разом з гірськими дорогами. Зараз у палаці знаходиться оздоровчий санаторій, який може відвідати кожен охочий.